Привіт всім, хто до нас доєднується. Так. Привіт, Олександре. Видно екран, все добре? А, привіт, та мені видно. Скажіть, так, мене тут Супер. нормальна картинка, та? Так, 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 тебе теж видно. Привіт. Я Так, друзі. прийшов. Ага, в офіс, так? Та, пішов в офіс, щоб все було добре зі зв'язком, але не впевнений, бо я тут перший раз від це транслюю, то хочу все перевірити. Так, чути тебе чудово. От, тому будемо починати. Мене звати Олександра, я Talent Marketing Event спеціаліст в компанії Intellias. Рада вітати вас на сьогоднішньому вебінарі по C++. І поки до нас підключаються інші учасники, я в кількох фактах познайомлю вас з Intellias, найкращим IT-роботодавцем за версією Forbes та Dow. Ми існуємо на ринку вже 18 років, і наша компанія наразі складає більше 1600 спеціалістів в різних містах України та за її межами. Проте нам вдається поєднувати потужність великої організації з культурою маленької компанії, де основою залишається людяність. Тому успіх Intellias складається з досягнень кожної людини в компанії. І, до речі, ви можете приєднатись до нашої команди C++ спеціалістів вже в цю суботу, тому що ми організовуємо C++ Hiring Day і запрошуємо всіх охочих. Hiring Day – це можливість пройти співбесіду, технічне інтерв'ю та отримати офер в один день. Також для тих, хто прийме офер в день його надання, ми підготували особливий приз. Це ось такий електроскутер Xiaomi. Отож, скануйте QR-код, переходьте за посиланням, дізнавайтесь деталі, всі можливості, записуйтесь. Я також для зручності додам лінк в наш чат. Так, тим часом нас стає все більше, тому буквально пару організаційних моментів. Наш вебінар записується. Ми обов'язково поділимося відеозаписом з усіма зареєстрованими в фоловап-листі. І також звертаємо вашу увагу, що сьогоднішня наша подія проходитиме в форматі лайв-кодінг. От, тому ми передбачаємо, що буде інтерактив, ми вас запрошуємо час від часу розм'ючувати мікрофони, задавати Олександру питання, ділитись фідбеком тощо. І на цьому, я думаю, ми можемо переходити до головного. Я з радістю хочу представити вам нашого спікера Олександра Єфремова, Prinicpal C++ інженера та експерта Center of Excellence в Intellias. Олександре, знаю, що ти підготував для наших учасників багато цікавого на сьогодні, тож я з радістю передаю тобі слово. Так, дякую, Олександре, за представлення. Дякую всім, хто прийшов мене сьогодні послухати. Сьогодні я хочу разом з вами спробувати написати кілька стрічок коду, поговорити про це, що в нас вийде. Можливо, в нас вийде дізнатися щось нове комусь, можливо, буде весело, сподіваюся. І так, будь ласка, включіть чати, якщо по ходу будете мати якісь питання, коментуйте, задавайте питання в чаті, а також можете пробувати задавати питання в голос. Я з радістю буду перериватися в будь-який момент і спробувати відповідати. Тобто, так, я б хотів, щоб це в нас був, получився інтерактивний семінар. Так, зараз я попробую розшарити свій десктоп. Слайдів у нас сьогодні не буде, і будемо все дивитися. Будемо дивитися все, що в мене є на комп'ютері. Так, треба тільки правильний вибрати монітор. Так, сподіваюсь, вам видно Visual Studio. Так, все видно чудово. Так, добре. Так, до речі, букви достатньо великі. Якщо хтось хоче, я можу збільшити розмір шрифта, щоб вам всім було зручно читати все, що в мене написано на екрані. Скажіть, будь ласка, чи вам видно?
або напишіть в чат, або... І, до речі, перевірте, будь ласка, мікрофони, бо зараз в мене з'явилося ехо, воно мені буде заважати. Якщо в когось погано працює звук і чути ехо, то, будь ласка, тримайте мікрофон зам'ючений. Так, ну добре, тоді я буду починати. Сподіваюся, в нас все виходить гарно. Оскільки нема ніяких коментарів, мабуть, шрифт достатньо великий. Та є в чаті відповіді, що все ок, все та, добре видно. Добре. До речі, треба мені той чат якось відкрити. О, відкрив. О, чудово. Я щось його зразу не побачив. Все, дуже добре. Я стосовно теми нашої презентації. Я в C++ є в нас наша улюблена бібліотека STL, яку всі стараються використовувати. Сподіваюсь, на більшості проєктах її можна використовувати. І серед неї є кілька дуже простих і дуже широко використованих об'єктів, контейнерів чи типів. Серед них є, зокрема, стрінг. Можливо, найбільш популярні – це стрінг та вектор. І вони ніби прості, представляють прості з собою концепції, але насправді їхня реалізація далеко не тривіальна. І я собі так думаю, що хороший C++ програміст повинен добре розуміти, як і об'єкти, щоб могти їх ефективно використовувати. І я б хотів спробувати сьогодні разом з вами реалізувати основну функціональність, яка представлена в вигляді класу std-string, який представляє стрічку. Для цього я подивився інтерфейс нашої стрічки і вибрав в ньому підмножину його функцій, яку я вважаю якісь мінімальна кількість функціоналу, який все ще буде цікавий, якусь мінімально функціональну. Насправді реальна стрічка суттєво складніша, має суттєво більше функціоналу. Зокрема, я вирішив робити її не темплейтом, а реалізувати лише для одного типу символів, повністю прибрав підтримку кастомних алокаторів, тобто наша стрічка буде працювати лише з простими символами, буде працювати лише з стандартним алокатором пам'яті, але навіть цієї підмножини, я вважаю, її достатньо, щоб вважати цей клас далеко не тривіальним. Ось. І коротко давайте я пробіжусь по нашому інтерфейсу. Тобто я тут створив конструктори мінімальні, створив якийсь один конструктор, щоб ми могли ініціалізувати стрічку якимось цікавим контентом і базові операції. Тобто в нас є ітератори, які в даному випадку нам підійде навіть звичайний вказівник, щоб вималювати роботу його як ітератора. І базові функції для модифікацій, щоб ми могли модифікувати нашу стрічку, щоб хоч щось цікаве ми могли з нею зробити. Також для того, щоб виводити результати, я додав підтримку конвертації в C-string і операції, щоб перевірити розмір і capacity нашої стрічки. Як ви всі знаєте, стрічка веде себе як контейнер символів, і вона відповідальна за те, щоб динамічно виділяти пам'ять для збереження цих символів, і вона має робити це так, щоб операції по додаванню нових символів вели себе амортизовано константний час. Тобто час від часу треба буде виділяти нові області пам'яті, але робити це треба якось мудро, щоб не звалюватися в лінійну складність. І перед тим, як почати писати імплементацію, я написав якийсь набір тестів для нашої стрічки. Тобто в мене тут є якісь тести на базовий функціонал, тобто тут переважно конструктори,
і оператори присвоєння, і якісь прості модифікації. Тобто в нас будуть якісь тести, по яких ми зможемо контролювати, чи я не буду робити помилки. Я, напевно, буду робити помилки, але сподіваюся, що наш набір тестів їх виловить, а якщо не виловить, то, будь ласка, пишіть мені зауваження. До речі, я вже бачу запитання про фолі стрінг. Та про фолі стрінг я, напевно, згадаю, але ні. Аж фолі стрінг ми, мабуть, писати не будемо, але ми наблизимося до нього, трошки до нього наблизимося і, напевно, про нього згадаємо. В другому конструкторі потрібно. Можна, до речі, експлісіт, це та. Ой, треба переключитись. Так, експлісіт теж чудове зауваження. Дякую. Так, гарне зауваження. Та, це, до речі, дуже хороша практика. Всі конструктори, які приймають один параметр або мають один параметр, а решта мають значення по замовчуванню, їх дуже непогано помічати як експлісіт. Хоча, здається, стандартний std-string даний конструктор в стандартному std-стрінгу не є експліс, я, до речі, точно не пам'ятаю. Ну, гаразд. Давайте тепер я попробую. У мене, насправді, є трошки заготовок, але я їх постараюсь ними не зловживати. Для початку давайте я почну писати код, а якщо... Ой, щось я не то нажав. А якщо воно в нас не вийде, тоді я попробую взяти заготовки. Так, давайте ми спочатку зробимо просту стрічку без всяких хитрощів. Візьмемо цей інтерфейс. До речі, на рахунок тестів. Давайте ми до тестів повернемося після того, як тільки почнемо писати якийсь код. Наша стрічка, вона буде містити. Нам потрібен буде буфер, який буде вказувати на наші дані. Нам потрібен змінник, щоб зберігати інформацію про розмір нашої стрічки. І нам також треба зберігати інформацію про те, скільки в нас всього є пам'яті вже виділено для нашої. Тобто, підозрюю, цих три поля нам буде достатньо, щоб реалізувати саму простішу стрічку. І давайте тут ми напишемо default, а тут ми просто ініціалізуємо його якимись значеннями. Таким чином наша стрічка вже себе буде якось вести нормально з значенням по замовченню. І тут важливий етап є, що об'єкти, які в значенні по замовченню повністю ініціалізовані нульовими байтами, це дозволяє компілятору зробити багато оптимізацій. Тобто, і це краще, ніж писати щось ось таке, що в нас буфер вже ініціалізований якоюсь стрічкою фіксованою. Тобто нам краще додати якісь if. Давайте для cString тоді буде. Тут ми вже можемо написати щось таке. В структурі нам цю штучку треба буде видалити. На рахунок оператора плюс. Я не знаю, оператор плюс. У мене є оператор insert, який можу додавати в кінець. Він буде, в принципі, робити ту саму операцію. Тобто я не хочу робити, тобто цей клас зручним використанням. Я хочу, щоб ми тут могли реалізувати цікаві частини стрічки. А просто робити його, додавати оператори, воно і так буде дуже багато. Та, я не хочу просто це писати. Він, якщо в нас є операція insert, тоді реалізація оператора плюс тривіальна, і це не цікаво.
Так, і тут ми, нам треба буде зробити копію. Давайте ми будемо думати, що нам не можна передавати null pointer, тоді буде трошки простіше. Тоді наш був, а нам треба. Нам треба буде стрічку взяти. І тут ми... До речі, я хотів тут скрізь подописувати андерскори, а забув. Так, але нам тут треба трошки більше. Тому що нам ще треба null pointer. І тепер нам треба зробити copy buffer зі str. Так, таким чином ми зможемо. А, capacity, не capacity, а size. Так, і в конструкторі ми, до речі, не будемо зробити size 0 та capacity 0. У деструкторі. А, до речі, в деструкторі в цьому немає сенсу. Нам нема сенсу занулювати поля в деструкторі, тому що доступ до цих полів після виклику конструкторів це вже в будь-якому випадку undefined поведінка. І писати тут щось таке, типу. Буфер дорівнює 0, немає ніякого сенсу з точки зору компілятора, він це може взагалі цей код видалити. Тобто це захист, який вже насправді не має по-хорошому ніякого сенсу. А до речі, malloc і free це коли я пишу new, це не про malloc і free, це про правила C++. Об'єкти C++ повинні працювати з правильним алокатором, а malloc і free C++ програма повинна мати можливість перекрити, оверайднути глобальний оператор new, щоб підсунути, змінити поведінку з алокації пам'яті. Ми, до речі, це сьогодні спробуємо зробити, щоб ми в наших тестах змогли перевірити, як саме виділяється, звільняється пам'ять нашим об'єктом. Я ще на цьому зупинюсь. А не в списку ініціалізації. Зараз я подумаю, чому я це роблю так, а не так. Мабуть, я можу зробити в списку ініціалізації. Так, я просто хотів робити якийсь там плюс один, але я все-таки це насправді можу зробити. Тобто, так. А, чекайте. Я не можу це зробити, тому що порядок їхньої... А, дивіться, та, до речі, запитання, чому не в списку ініціалізації? Тому в даному випадку в мене це не вийде. Тому що перше, мені треба порахувати розмір. Тобто це би мала бути сама перша операція. Я ніби size порахував, і далі я можу ніби буфер ініціалізувати. Але от так писати не можна. Через те, що порядок їхньої ініціалізації все рівно буде визначений порядком полів в моєму типі. Відповідно, спочатку ми ініціалізуємо буфер, але в цей момент size ще не ініціалізований, а далі вже size. І буде погано. І ця залежність мені дуже-дуже не подобається. Вона дуже стрьомна, вона, коротше. Тому я би краще писав так свідомо. Я сподіваюся, це. Ой, ви таки питаєте. Я не встигаю читати всі запитання. Зараз чекайте. Чому в тілі конструктора перевірка на null? Кидати exception. А, так, це можна зробити, але я не хочу. Це воно не дає. А, буферс, так, дивіться, по-перше, перевірка на null, так, це вона справді має сенс, але ну, вона нам не робить імплементацію цікавішу. Можемо навіть написати assert. Але, ну, мені більше подобається assert, щоб решта коду лишити простішим. До речі, нам тут треба трошки хідерів. Я їх не хочу всі писати. Давайте я підгляну в свою шпаргалку.
ті дві. Хай там шпаргалка лежить. Так. І нам ще треба CSRT. Буфер сайз дорівнює 0. Я це зробив неявно через те, що я скопіював трішки більше даних зі стрічки, ніж потрібно. Тобто я замість цього плюс 1 міг написати буфер сайз дорівнює 0. Можливо, так і гарніше буде. Це, як на мене, то це як кому подобається. І ефективніше, напевно, це зробити частиною MemCPI, але так, можливо, гарніше. З точки зору читабельності, я згоден, що так може бути гарніше. MemCPI, а не STD-копі. Ну, в даному випадку, можливо, це зараз буде спорне запитання. MemCPI через те, що ми точно знаємо, що ми в даному випадку копіюємо байт. Інакше ми можемо вкрасти все з Азера. Азер буфер. Скоріше. Other size і other. Capacity. І після того. Так. Після того треба other обов'язково почистити. Крім випадку, нам це треба робити тільки, якщо у нас був small string optimization. Якщо його не було, у нас насправді є вибір. Ми можемо його не чіпати взагалі, а можемо його занулити, присвоївши в size нулик. І мені здається, що його не чіпати буде трошки простіше. І стандарт каже, що ми можемо його лишати в будь-якому стані, як нам вигідніше. Далі. Оператор присвоєння. Якщо capacity менше за size, тоді нам треба звільнити буфер тільки за умови, якщо if not use SSO buffer. Buffer new, buffer capacity size, mem. Mem copy buffer, ніби все окей. Якщо size більше нуля, а тепер же цього ми можемо не робити, ми тепер це можемо робити безумовно, тому що в нас буфер ніколи не буде null-поінтером. Інакше ми можемо просто копіювати. Мов конструктор. Мов конструктор. Це тільки якщо if SSO буфер, тоді ми його видаляємо, після того ми це робимо тільки якщо в нас SSO. Тобто далі в нас треба if. Other use SSO buffer, тоді ми будемо щось робити інакше, else робимо, як робимо. А тут нам треба скопіювати. Так. Capacity дорівнює SSO capacity, і буфер треба сказати, що він дорівнює
особу. Тобто тут я міг би перевірити, якщо він вже ССО, тоді цього робити не треба, але мені здається, що його перетерти безумовно буде трошки ефективніше. Так, ну давайте швидко подивимося, що ми зробили. Якщо ми мали якийсь буфер, то ми його видаляємо. Це, до речі, можна... зробити тут оцю штуку, сюди можна запхати. Якщо він у нас був, то ми його витерли і перетерли на SSO буфер. Може і не. Давайте отак. Добре. Далі, якщо інша стрічка вилазилася в SSO буфер, тоді ми копіюємо дані і її не чіпаємо. Якщо інша стрічка використовувала буфер, тоді ми робимо так само, як в move-конструкторі. І тут є зауваження, що навіть якщо в нас був буфер і туди вилазився азер, ми все рівно його звільняємо, і нам це, здається, треба зробити. Я от тут зараз на 100% не певний, і мені здається, що після того, як ми присвоїли, має бути поведінка так, ніби ми зробили своп. Тобто, якщо якісь ресурси цією стрічкою використовувалися, вони обов'язково мають бути видалені. Тобто, тут воно не дуже симетрично відносно оператора присвоєння. Delete буде тепер умовний. Своп буде тепер складніший. На даний давайте візьму шпаргалку. Але моя шпаргалка так просто не спрацює, тому що я змінні по-інакшому поназивав. Давайте ми його поки не напишемо. Begin buffer. Чекайте, десь ще мав бути CSTR, який я чомусь не поправив. Десь загубився. Так, інсерт я теж поки їх видалю, не все рівно чомусь там погані вийшли. Я зараз зроблю один фінт. Трошки нам. А, ось мій CSTR. Тут вже безумовно буфер у нас більше ніколи не нул. Size є, resize умовний delete треба. Сайз менше, сайз тоді так, else if. Так, до речі, була помилка в моєму ресайзі. Зараз вона вже перестала бути помилкою, але поки в нас не було... А ні, не було помилки. Так, якщо new size дорівнює old size, ми нічого не робили. Тепер давайте я перевірю, чи воно компілюється. Так, що тут написано joining, так, то якісь коментарі, 98 if not. Так, правильно. Що я зараз хочу зробити? Я перевірю, чи воно компілюється. Якщо воно компілюється, я просто заміню його на шпаргалку. Тоді в нас має запрацювати інший функціонал. Тобто ідею, як це пишеться, ви, напевно, побачили. Так, давайте, де тут є наші тести. Дивимося, чи вони не збираються. Так, вони збираються. Вони, напевно, вони збираються, тому що ми навіть не взяли SSO стрінга. От, і цього я і боявся, що memcopy azer. Буфер. Я почав робити дуже багато помилок. Можливо, я трошки втомився. Ось. А тут я дужки написав. Так. Ну, дивіться, я трошки втомився, я зараз трошки схалявлю, і я візьму це зі шпаргалки. SSO string.
сподіваюся, ви не дуже на мене за це образитесь. Інакше ми почнемо рухатись надто повільно. Так, там код приблизно такий самий, як я писав, тільки змінні називається, мабуть, трошки інакше. Перевіримо, чи воно працює. Я, до речі, не дуже в цьому впевнений. Ось, пішло. А тепер давайте ми трошки пробіжимось по цьому коду. Що ми тут маємо? Ну, я тут він попав в середину стрінга, так. А, ну так. Добре. Ну, насправді я хотів, щоб це все було лайв, але я справді вже почав трошки втомлюватися. І тому буде дуже-дуже повільно. Дивіться, в нас тут що з'явилось нога? О, в нас тут є цей флажок useHip, тобто я його планував прибирати в наступній версії, але його ідею ви поняли. Далі capacity, тут я вже capacity буде в попередній версії, capacity я завжди виділяв стільки, скільки треба, і інсерти були б, мали б квадратичну складність. Тут я кожен раз стараюся алокувати степені двійки. Тобто тому ми трошки робимо хитріше. Далі тут ніби все добре. Тут ніби все добре. Тут теж ніби все так, як треба. Так, воно тут просто трошки акуратніше. Ну і змінні трошки вам треба привикнути, вони трошки по-інакше. Тут замість буфер в мене воно називається дата. І флажок називається useHip, а не useSSO, тобто він фліпнутий. Зато в віфах я не буду нот забувати писати. Оператор присвоєння. А в операторі присвоєння я забув перевірити на this. Давайте ми на це напишемо тест. І delete мене зашвидко. Так, це помилки, які справді серйозні. Тобто delete треба обов'язково робити після new і перевіряти на this, те, що ви мені казали. І swap. Давайте на swap зупинимось. Swap тут складається з чотирьох частин. Тобто нам потрібно розглядати випадок, коли обидві стрінга використовують heap. Тоді ми дані просто свопаємо. Якщо обидвоє використовують small string оптимізацію, тоді ми можемо скопіювати в наш буфер туди-сюди, або просто викликати своп на буферах, так він трошки більше роботи зробить, але оскільки буфер маленький, підозрюю, що це компілятором в деяких випадках може бути навіть ефективніше. Тобто навіть для пустих стрічок він буде копіювати байти. А коли в нас мікс, тоді нам доводиться це робити якось так от хитро. Тобто дані ми копіюємо, буфер, дані в одну сторону, буфер в другу сторону, і MCP, тобто треба такі складніші операції робити. Begin, end лишилися без змін, і тепер ми можемо подивитися на insert. Трік інсерта, давайте ми навіть підемо до тестів з інсертом. Інсерти десь нижче. Так, це простий інсерт. Але в інсерт стрінг повинен підтримувати варіант, коли стрічку, яку йому дають на вхід функцію інсерт, вказує на буфер, який він вже використовує. І якщо ми в лоб почнемо імплементувати, то в нас цей тест впаде. То ми сюди передали адресу на кусок стрічки, яка є частиною цієї стрічки. Тому нам це треба перевірити в цьому другому інсерті. Тобто, якщо в нас в результаті треба робити реалокацію, тоді все просто. Ми виділяємо новий кусок пам'яті і туди акуратненько складаємо нові дані. Причому вони там першу частину, тоді стрічку вхідну, потім другу частину. Але коли ми робимо його in place, тоді нам треба її розбити на три секції. Спочатку ми копіюємо префікс, який має... Тобто префікс, точніше, як префікс взагалі не копіюється, він лишається без змін. Спочатку ми підсовуємо суфікс, хвостик,
щоб звільнити місце під нові дані. Але може статися так, що наші дані, які нам прийшли в цю функцію, вони вказують на ці дані, які ми перемістили повністю або частково. І, тобто, може бути ось так, що в нас є на вході якийсь там префікс, потім якийсь XXX і суфікс. А вставляти ми будемо ось цю от область. І коли ми підсунемо, зробимо місце під цю от штуку, наприклад, ми сюди хочемо вставляти, то наш буфер вхідний, він вже буде поламаний в результаті. Тому нам це треба захендлити явно. Тобто ми це детектуємо іфом і вираховуємо адресу. Тобто цей фі, він точно не зміниться, з ним нічого страшного нема, ми його можемо просто скопіювати. А цю другу частину, яка пересунулася, нам треба зробити поправки в індекс і в STR. І тут важно робити memmove через те, що ці дані можуть перекриватися, тобто скільки там ми таке маємо підтримувати. Я думаю, зрозумію, тому його так от сходу писати мене б зараз вже, напевно, не вийшло. Я б, напевно, тут дуже багато помилок наробив. Тому коли це, до речі, стосується не тільки функції, не тільки класу стрінг, а так само вектора. Якщо хтось колись надумає писати свою версію вектора, теж обов'язково треба перевірити, що коли хтось робить якийсь пушбек, інсерт, може бути так, що хтось, якщо це би був вектор, який ось стрінгів з якимись даними. І в цей вектор можна зробити пушбек якогось елемента вектора 3. І в результаті треба інсерт зробити. Треба не зробити пушбек, треба зробити інсерт. Ось так. Тобто в момент, коли ми будемо робити інсерт, нам треба посунути всі елементи цього вектора, але коли ми їх посунемо, цей вектор на третій позиції, він стане в четвертій позиції. І в момент вставляння на це треба зробити поправку. І це нетривіальна задача для інсерта, і ще складніше для операції emplace. Тому що в emplace може сюди йти якийсь... з цього стрінга ми можемо взяти, якщо це стрінг, то це може бути CSTR плюс 2. Тобто ми можемо зробити якийсь, написати тут складний код. Тобто в emplace ми сюди отримали не пряму адресу нашої стрічки, а кусок контенту, який є частиною об'єкта стрінга. І в emplace це задетектити досить складно. І в більшості, ну принаймні ті імплементації, які я дивився, функція emplace, якщо бачить, що роблять інсерт не в хвіст, тоді спочатку створює тимчасовий об'єкт на стеку. Після того всовує об'єкт, і після того переставляє цей тимчасовий об'єкт. Тобто ця операція досить складна. І взагалі всі, більшість операцій, коли нам треба працювати зі списком і вставляти об'єкти, треба дивитися, чи нам на вхід не передали вказівники на елементи нашої ж колекції. Це одна з причин, чому краще використовувати бібліотечні класи, а не самописні, тому що в самописних дуже часто роблять таку помилку. Я давайте зроблю зараз таку, трошки відійдемо в сторону, я трошки відпочину, просто поговорю, трошки розкажу. Я маю десь близько, вже більше 20 років досвіду комерційної роботи на різних проєктах C++. Це були багато різних проєктів, і maintenance legacy кодебейзів, і писання нового коду, і ще всякі штуки. Але завжди, в
моєму випадку завжди на проєктах зустрічалися власні реалізації стрінгів. І ці стрінги завжди містили помилки. Я ніколи не бачив самописного стрінга, який би не містив помилки. І ну, ці помилки вони були як косметичні, так і важкі. Наприклад, приклади цих помилок, коли стрічка, яка ініціалізована з пустої стрічки і з нулпойнтера, вела себе по-різному. В обох випадках вона представляла пусту стрічку, але вони між собою були неоднакові і мали якісь приведення типів. Ще часто використовують таку оптимізацію copy-on-write, яку правильно реалізувати дуже-дуже складно. Настільки складно, що стандарт це заборонив робити реалізаціям STL. Ще яку я раз бачив таку, можливо, комедну, можливо, не дуже комедну. Вона була комедна, тому що та помилка вилізла не в продакшені, а десь під час девелопменту. З цієї точки зору комедна, якби в продакшені було б навіть не смішно. Коли функція, коли власний стрінг, він економив поле size, вирішили не виділяти пам'ять, а кожен раз, коли дергали функцію size, він викликав strlen. Функцію. Воно вроді би незамітно все, ніби трошки зекономили, але в якийсь момент в нас ми почали працювати з довгими стрічками, які апендились, і функція стала квадратичною. Тобто нам в циклі треба було рахувати довжину стрічки, і програма просто вмерла. Тобто, ну не вмерла, тобто функція, яка ми очікували, що буде працювати якісь там сотні мілісекунд, вона працювала десятки секунд. І там довго дивилися, типу, що ж таке страшне, виявилося, що поганим була функція, яка викликає якийсь там my string str, і в цього str був якийсь такий цикл, ще size, якийсь i++, і то якась проста операція. От безобідний, але цей str size, він насправді кожен раз викликав всередині strlen. На коротких стрічках це було незамітно, а на довгій стрічці такий цикл просто помер. І то, що я вам показую, як писати стрінг, можете все, що завгодно забути, але не забувайте, що найімовірніше, у вас не вийде написати стрічку без помилок. І знайти ці помилки буде складно, написати хороші тести для цього об'єкта складно. Старайтеся використовувати стандартну функцію, вона не завжди буде оптимальна. Ви зможете під свій конкретний випадок написати оптимальнішу версію, ніж реалізація в загальному випадку. Але якщо вам справді треба оптимізувати використання стрічки, зробіть свій клас, який не називаєте string. Назвіть його my special character container. Зробіть це дуже специфічним об'єктом, щоб він був заточений під вашу предметну область, і щоб ніхто його не використовував в якості generic стрінга. І зробіть його дуже-дуже обрізаний інтерфейс. Це буде набагато. Ви тоді зможете його, чим сильніше обмежений інтерфейс класу, тим більше оптимізації ви зможете зробити з одного боку. З другого боку, ніхто не використає його не за призначенням. Це, напевно, саме основне з того, щоб ви могли винести з цього семінару. І такі штуки, які я зараз роблю, класно робити в своїх пет-проєктах, але дуже-дуже погано робити для продакшн-коду. Дуже погано. Не робіть так в продакшені. А в пет-проєктах це дуже багато фану. Так. Давайте, якщо зараз немає ніяких питань, по цьому ми зараз почнемо оптимізувати наш small string оптимізацію. Копіонрей стандарт заборонено не тому, що, а тому, що це порушувало би правила інвалідації ітераторів. Можливо, я занадто м'яко сказав, складно і неможливо. Та давайте ще трошки на цьому зупинимось.
Коли ми робимо copy on write, це згідно цього паттерну має бути прозоро для користувача. Тобто користувач не повинен би був знати, що реалізація використовує цю оптимізацію. І в випадку конкретно ітераторів це можна реалізувати за рахунок того, що ітератори будуть трекати ці зміни. Це буде оверхедом в рантаймі, серйозним оверхедом, але в теорії можна це протрекати. Але якщо ми експоузимо, десь показуємо назовні адреси наших стрічок, наприклад, так як CSTR, метод data, або навіть оператор квадратній дужки, який вертає референс на character, тоді все, в цей момент ми втрачаємо контроль над тим, що клієнтський код робить з нашою адресою, і ми в цей момент вже більше не можемо робити оптимізації. Можна спробувати зробити такий трік, як тримати додатковий флажок в стрічці і казати, що як тільки ми комусь показали вміст нашої стрічки назовні вигляді ітератора чи адреси, сказати, що це якісь дірті, все, наш об'єкт скомпрометований, і як тільки ми захочемо робити з нього копію, ми змушені зробити діп копі. Та це буде в даному випадку працювати, буде оверхед, він не буде критичний, і все ще буде працювати, але цього недостатньо. Через те, що ми можемо віддати адресу не лише на наш mutable string, а ми можемо віддати так само адресу на нашу константну копію нашої стрічки, тобто в константного об'єкта попросити адресу контенту, а після того почати модифікувати цю стрічку. І якщо це єдиний наш референс на нашу стрічку, в нас немає причини його не змінювати і... Коротше, так, я теж схиляюсь до того, що по-хорошому це, напевно, зробити неможливо. Якщо ми хочемо це робити, нам треба, щоб клієнт перших знав, що ми це робимо. Це накладає серйозні обмеження на інтерфейс нашого класу. І напевно, не вартує цього всього. Але натомість, напевно, вартує зробити інший підхід. От, наприклад, а конкретно Java, C-Sharp використовують константні immutable стрінги і стрінг-буфери або стрінг-білдери для модифікацій. Цей підхід на практиці показав, що це дуже ефективно. Тобто, зазвичай алгоритми... У нас є об'єкти стрічок, які використовуються для того, щоб просто зберігати стрічку, і є інші алгоритми, які будують стрічки, модифікують їх. І ці стрічки рідко насправді перетинаються в реальності. І ми насправді можемо зробити два різних класи. Один буде представляти собою immutable стрічку, яка може вести себе так, як copy on write, але без операції write. Тоді це буде просто reference count. Давайте я навіть тут от попробую зверху щось написати. Це воно б могло виглядати як using const str. Це буде... Shared pointer на std string, навіть на константний, на const std string. І immutable string – це звичайний string. Так, але це ідея. Насправді, як тільки ми йдемо під цей, вирішили використовувати такий підхід, то ми можемо додати дуже багато агресивної оптимізації для цього коду і її зробити сильно оптимізованішою. Але цього недостатньо, нам ще треба дві допоміжні функції. Make const, яка прийме mutable string. Але фішка в тому, що це буде R-value. Тут ми можемо написати make shared якось так. А в другу сторону mutable
подивимося, if str якийсь там unique, тоді ми можемо його попсути. Так, ми просто так вкрасти не можемо, бо він в нас константний, але ми, нам тут доведеться робити const-cast. А інакше, якщо він не юнік, тоді нам треба по-чесному робити копію. Ось якось так. Тобто ідея, що в нас є два dedicated типи. Один тип представляє стрічки, які константні і які дешево копіювати. Це можна зробити сильно дешевше, ніж через std::shared pointer. Це просто так, щоб ідею показати. І є mutable string, який можна зробити так, щоб його представлення було сумісне з представленням константної стрічки, щоб ми могли дуже дешево вкрасти його буфер і віддати константній стрічці. Тут немає, напевно, сенсу для цього mutable стрінга використовувати small string оптимізацію в такому випадку, а зробити його в лоб. І в такому підході ми можемо перевіряти, якщо це унікальна стрічка, тоді ми відкрадемо. А, і ще ці стрічки, оскільки ми її, ну, ми її все рівно зіпсули. Так, ми її зіпсули, вона на виході буде null pointer'ом, ну, але хай чи зараз чекайте, я подумаю. Так, ніби окей. Тобто вона буде представляти собою якусь іншу стрічку, але ніби то окей. Тобто ми... він сюди прийде, це буде єдиний вказівник, і напевно, що після того його ref-каунти закінчаться. І ми тут можемо вкрасти буфер і створити наш mutable string. От так. Як Володя згоден, що такий підхід спрацює? Чи... Бо я насправді так ніколи не робив. Це мене, я коли готувався, в мене прийшла ідея в голову, що так, напевно, могло б бути. Тому що справді я подумав, як можна зробити copy on write. І так, я теж подумав, я не придумав, як це зробити, але я побоявся сказати, що це неможливо, вирішив зупинитися на слові складно. Але, можливо, це і неможливо. Ось так, це ідея. Добре, далі попробую. Цей small string оптимізація, оскільки основним в цьому є слово optimization, для нас важливо, наскільки ефективно ми будемо це використовувати. Тут, оскільки є цей зараз у нас булівський флажок, який каже, чи ми використовуємо data size capacity, або якщо use heap, то ми використовуємо size або буфер. Тобто в нас використовуємо тільки size, використовується і там, і там. А capacity не використовується, і capacity – це насправді цілих 8 байт, на нашому випадку це ж пів буфера. Тобто це би можна було якось зробити компактніше. Я знову ж таки змахлюю і візьму шпаргалку. Так, давайте я її... Це, напевно, буде третя. Друга це була... Я просто позбувався флешка, але то не цікаво. Зараз візьмемо третій. Так, що в нас є? Давайте подивимося. А, ось тут у нас починається стрічка, зараз ми по ньому пройдемося. Ідея в тому, що ми можемо... Ні, давайте ми все-таки другий теж давайте подивимося, він, щоб не спішити. Тобто наша стрічка це буде тепер union. А це або маленька стрічка, або heap стрічка, і в нас є дискримінант, який каже, який же з них в нас насправді містить валідну інформацію. І тут ми зробили так, щоб розміри цих двох структур були однакові. Сподіваюся, це зробив. Buffer size
Та, я все взяв heap string data мінус один. Тобто ми беремо, подивилися, скільки в нас вийшло на heap структуру, яка така сама, як в нашій самій першій стрічці. Ми взяли все, крім одного символа, який пішов на size. Тому що ми знаємо, що стрічка в нас коротка, і нам достатньо одного байта, щоб представляти цю стрічку. В результаті в нас, тобто розмір нашого стрінга такий самий, як з нашої самої першої імплементації, це три вказівника. На 64-бітній платформі це дасть нам аж 22 символи, що дуже близько до фолі стрічки. Фолі зміг витягнути ще один байт під capacity. Пізніше покажу, що це, як це можна зробити. Тобто це вже близько до оптимального. Єдине, що робить фолі, а не робимо ми. І, до речі, не тільки фолі, GCC-шний стрінг теж. Він має capacity 22, але він теж до нього дуже близький. Тобто в них різниця в один байт. Цей флажок bool heap, це насправді він збільшує розмір нашої стрічки, і він її збільшує набагато більше, ніж на один байт. Через вирівнювання наша стрічка, наче я тут маю цей static assert, ось він тут є. Тобто він з'їдає ще цілий void zero, ще цілий вказівник, і виходить, що в нас аж 4 вказівника. Тому цей use heap, це сильно-сильно дороге задоволення. І його би було б добре засунути всередину нашого heap string або small string. Реалізація, я думаю, вам зрозуміло. Кожен раз, коли ми будемо звертатися, ми будемо перевіряти цей use heap. Тобто або до того, або до того, або до того, або до того. Там. Загалом я там скинув, я пізніше ще раз вам скину лінк, щоб він не загубився на GitHub. І можна деталі подивитись. Але наша наступна задача – це позбутися цього bool use heap. І це, вже в мене буде в третій реалізації. Тепер у нас use heap – це буде функція, не флажок. І давайте, що в нас тут? Тобто тут в нас вже розмір стрінга точно такий самий, як small string data, тобто нема ніякого верхеду. Capacity лишилась така, як була. І як ми це зробили? Ми вкрали один біт з наших трьох вказівників для того, щоб відрізняти, використовувати його в якості дискримінанта. Але важливо, що цей біт треба вибрати рівно в тому самому місці і для heap string data, і для small string data. Дивіться, я вирішив використати біт з поля capacity. Тепер я його порівнув capacity and heap flag. І взяв з нього, який я взяв біт. Я взяв якийсь біт старший. Це означає, що тепер наша максимальна capacity буде трошки менша. Ну, не трошки, вона буде в два рази менша. Але оскільки ми цілимося на 64-бітні системи, тепер максимальний capacity нашого стрінга буде 2 в 63, а не 2 в 64. З будь-якої практичної точки зору це цілком прийнятне обмеження. Тобто нам насправді цього біта зовсім не шкода. Size тепер теж має один біт, який не використовується. І з цього боку все окей. Єдине, що доступ до поля capacity став трішки дорожчий. Тобто нам треба кожен раз його знімати, коли ми звертаємося до capacity, і коли сетаємо, то нам його треба завжди встановлювати. Але це насправді не страшно, тому що доступ до capacity відбувається рідко, тільки в тих випадках, коли ми плануємо потенційно змінювати розмір стрічки. Тобто розмір стрічки – це потенційна реалокація, тобто мова йде. Це не, capacity ніколи не використовується в гарячих кусках коду, тому ми можемо вважати, що ми не вплинули суттєво на перформанс, і це поміряти не вдасться. Але нам ще треба цей один біт вкрасти в small string. А small string у нас всі байти пораховані, і тут так супер задешево не вийде. І зараз ця реалізація, вона експлойтить факт, що в мене Little Indian платформа. Якщо ми поміняємо індіани з платформи, в мене попадають тести.
мені треба буде робити іншу імплементацію. Але оскільки в мене зараз байт, де знаходиться найстарший біт capacity, так сталося, що він останній, він попав рівно в size. Тепер size в мене став називатися size and heap flag. І тут він вже, це восьмий біт, який є 128. Тут у нас так само треба тепер, коли ми будемо звертати, нам треба буде його знімати, але ми його так зробили, що для small стрінга він нуль. І тепер, коли ми звертаємося до size, нам не треба його знімати маск, тобто тут він знову ж таки, виходить, за безплатно. А коли ми перевіряємо, чи це heap, це справді треба робити. І оцей use heap, його треба насправді часто використовувати. Це буде оверхед, який, напевно, можна поміряти. Але сам доступ до size вже стає безплатний. Ну і тут я якийсь assert просто додав. Тобто нам вдалося це вмістити, і це вже тепер дуже близько до фоль. Ця імплементація, вона аналогічна тій, що використовує Clang, STL-реалізація, яка йде разом з компайлером Clang. А фоліо зробили ще один трік. Вони вирішили десь знайти ще один байт. Щоб це зробити, дайте я подивлюсь, чи я це планував зробити, але я не пам'ятаю, чи я його зробив. Я зробив четверту версію. Давайте подивимося, що в мене тут в асертах. Capacity все ще 22. Ні, я це не зробив. Тобто його теоретично можна зробити, але давайте я вам тоді теоретично розкажу, в чому ідея. Capacity в нас 22, але байта в нас 24. Один байт пішов на size і heap flag, і ще один байт пішов на нуль термінатор, який треба ставити, який обов'язково має бути згідно стандарту. Але ми можемо так підібрати структуру, щоб в випадку, коли довжина нашої стрічки рівна 23 байта, щоб енкодінг цього довжини був представлений нульовим байтом. Давайте все-таки оцей четвертий відкрию. Він тут не працює, але я так псевдокодом напишу, як би воно мало бути. Тут, тобто тут є якась спроба це зробити. Size and heap flag, воно, ми від максимальної capacity віднімаємо наш поточний size і далі множимо його на 2, бо там я щось флажком ще пробував намотити. Добре, цей помножити на 2 зараз в даному випадку нерелевантний. Якщо ми робимо таку от обернену операцію, і це ділення на 2 теж не потрібно, в нас виходить так, коли стрічка нульової довжини, тоді наш size буде, в полі size буде capacity записаний. Кожен раз ми вертаємо різницю, тобто цей байт представляє, скільки байт не використано з нашого буфера. І як тільки буфер буде використаний повністю, тоді цей байт буде рівний нулю, і тоді він може виконувати подвійну функцію. Він і представляє розмір нашого стрічки, і може бути використаний в якості нуль термінатора, оскільки він стоїть останньо, і він тут має бути тоді в цій позиції. Тобто я тут пробував щось зробити, але в мене трошки не вийшло. Але воно робиться, і бібліотека фоліо, власне, використовує цей підхід. Але це не так, щоб rocket science, це в теорії можна було би зробити і для Clang, але це насправді компроміс. Він не є однозначно краще, ніж реалізація в попередньому випадку. Тому що різниця між 22 і 23 не така, по-перше, велика, статистично вона є, але ну, це менше 5%. Але з другого боку, наш доступ до сайзу стає функцією, а не простою операцією звертання до поля. І наша порожня стрічка представляється в пам'яті не як набір ноликів, як набір ноликів, але остатній байт повинен мати відмінне від нуля число. І в такому випадку, якщо ми десь ініціалізуємо, наприклад,
великий масив порожніх стрічок, компілятору треба пробігтися і виставляти ті байти. А коли він точно знає, що вони всі мають бути нулями, тоді це буде швидше. Це одна з причин, чому це не означає, що це однозначно краще. Тобто ця оптимізація фоліо – це компроміс. Вона не завжди працює в плюс. І така реалізація, вона трошки простіша. Ось. Давайте я гляну, що в нас по часу. У мене на екрані щось нема, не де годинник. Давайте на телефоні подивлюсь. Зараз в нас, в нас вже 9 година. Та, на жаль, 9 година, ми більше нічого нового не зможемо взяти, але ми можемо ще трошки щось поговорити по цьому. Там я ще думав трошки, насправді я вже потім не дуже і думав, що ми вектор встигнемо поговорити. Тобто з вектором там цікаві куски тільки цього інсерта, де є схожа проблема, і з нею можна теж щось подумати, поговорити, але ми сьогодні цього не встигнемо зробити. Ще... Давайте задавайте питання, якщо маєте, а якщо ні, то я вам ще щось таке розкажу, що мені в голову прийде. Ще один спосіб оптимізації стрічки, який гіпотетичний можна зробити, але насправді в реальності треба міряти, чи з цього буде вигода, чи ні. Коли я кажу про оптимізацію стрічки, з практичної точки зору, це означає, якщо ви пишете кастомний об'єкт, який не є generic стрічкою, а строго заточений під конкретний use case, і його не варто називати як просто стрічка. Це має бути щось спеціалізоване, його не варто використовувати. Але все ж таки, якщо ми вже взялися щось оптимізувати, то ми можемо поле capacity прибрати з цього мембера, а засунути його на heap. Оскільки до capacity треба звертатися досить рідко, і звертання до нього ми можемо зробити сильно дорожче, але зато розмір нашого стрінга стане суттєво менше, і різниця між 24 байта, як зараз, і 16 байт – це суттєва штука, вона може зіграти в плюс. Якісь питання? Задавайте. Ні. Але знову ж таки це треба міряти. Тобто, за рахунок це, якщо ми зробимо цю оптимізацію, тоді наш small string capacity з 22 стане на 8 менше. Це буде скільки? Це буде 14. І з цієї точки зору це знову ж таки може зіграти в мінус. Але поле для маневру насправді є. Можливо, ще хтось з вас має якийсь досвід, яким він стикався, писали власні стринги, можливо, писали якісь цікаві штуки, цікаві кейси, хтось хоче розказати. Ми б могли ще зараз про це трошки поговорити. Давайте тоді я зараз то все, що в мене є, закомічу. А це не то. Так, от тут в мене десь є. Так, давайте. Я думаю, ви розберетесь. Тобто той коміт, що зараз лежить передостатній, це так, як я... Тобто там лежать тільки шпаргалки, а зараз я всі шпаргалки принесу в preparations, і там буде лежати те, що ми сьогодні написали. Так, і ще я вас. Я ще раз цю штучку скину в чат, кому буде цікаво, дивіться. Пам'ятаєте, що має різний розмір в дебазі релізі? Так. Він дуже різний має, і не можна передавати їх туди-сюди між модулями, зібраними різних. Це правильне зауваження. І чекайте, мене щось воно private, то everyone треба вибрати.
Так. Ой. Це правильне зауваження, і, але воно стосується насправді не тільки STD-стрінга, воно стосується абсолютно всіх об'єктів, що є в STL, не можна передавати туди-сюди ітератори, не можна передавати вектори, не можна передавати будь-які об'єкти, які залежать на алокації пам'яті. Будь-який блок пам'яті, виділений оператором new в дебажній конфігурації, не можна звільняти оператором delete в релізній оптимізації. Зокрема, це часто може вистрілювати, якщо ви працюєте з DLL-ками або з Shared Library. Там дуже легко допустити таку помилку, і воно ще і все скомпілюється, збереться, і потім будуть всякі access violation. Оскільки воно вистрілить, скоріш за все, у вас в релізі, де не буде дебаг інформації, і розмір є така велика різниця, тобто це Microsoft робив не на зло програмістам, а через те, що в дебаг інформації в нас є сильно-сильно більше перевірок, і якщо в нас, наприклад, інвалідуються ітератори, з точки зору STL-стандарту, це undefined поведінка. Тобто воно часто працює, іноді кришить. І такі помилки дуже тяжко шукати, і дуже тяжко знаходити. В дебазі при розімінуванні зіпсутого ітератора в нас відразу вилетить assert, і він вилетить сильно швидше і з гарнішою повідомленням. Насправді, от з цієї точки зору мені дуже подобається реалізація STL в Microsoft, в GCC і Silang, наскільки я знаю, там трошки менше цього супорту в дебажних версіях стрічки чи вектора, чи інших об'єктів. Так. Треба завжди пам'ятати, що змішувати дебажну і релізну конфігурацію – це погано. Ну, це насправді перший раз використали багато часу, але це вже другий раз ця помилка знайдеться швидше. Я думаю, що в них memory sanitizer не було. Ну так, не було, але це не тільки про memory sanitizer, тобто зіпсутий ітератор все ще вказує на валідну пам'ять, але це undefined поведінка з точки зору STL. Тобто розмінування, наприклад, end std-стрінга буде вказувати на нульовий характер. І це, вроді би, ніколи не вистрілить. Memory sanitizer це не злапає, але STL-на майкрософтівська реалізація все рівно буде на це сваритися і стріляти асертом, бо все рівно так робити не треба. Скоріше за все, алгоритм написаний погано. І він, наприклад, потім не масштабується, якщо std-стрінг замінити вектором чарів, де не буде цього null-термінатора. Так, я, до речі, ще не мав нагоди попрацювати з остатньою версією Visual Studio, в мене стара. Memory Sanitizer – це класно. Ще... До речі, якщо у вас немає прямих питань по цій штуці, може ви дасте якісь коментарі, як вам взагалі, чи вам зайшло такий формат лайв-кодінга, чи цікаво було б якісь схожі сесії зробити, можливо, не настільки довгі. Насправді, стрінг – це я напевно, зря замахнувся зразу на такий складний об'єкт, як стрінг. Можливо, можна було б якісь простіші взяти об'єкти і розбити на більше, але коротших сесій. Наприклад, ще всякі цікаві штуки – це shared pointer, як його реалізувати. Як я вже казав, вектор, можна пробувати розібрати якісь стандартні алгоритми. Так, до речі, так, якщо вам сподобалося, може десь навіть лишіть якісь відгуки в Фейсбуці, ще щось, щоб... Якщо це сподобається, я думаю, мені теж, до речі, сподобалось. Можливо, 2 години – це забагато, до речі, як вам забагато? Ні. Їх можна робити коротше, якщо вибирати коротші теми, але зато робити частіше. І ще шпаргалки. Я планував ними менше користуватися, але по факту виявилося, що я змучився, і в мене не вийшло писати зразу без помилок. Можливо, що це зв'язано з тим, що в мене прямо перед цим мітингом був ще один важкий мітинг, і я треба так планувати, щоб
перед цим мітингом трішки відпочити. Можливо, можна це розбити на два куска з маленькою перервою і та, брати якісь дрібніші теми. Ну, за годину STD-стрінг не розкрити, тут я згоден, але якщо ми будемо брати якісь простіші об'єкти, то я думаю, за годину можна впоратись. В презентації так, але в презентації це я сильно повільніше пишу, я повільніше подаю матеріал, але вас зато, якщо я буду це все кидати слайдами, вони будуть настільки швидко моргати, що ви не встигнете їх читати. Те, що я помаліше пишу, дає вам більше часу його прочитати. Я роблю помилки, вам цікавіше їх виправляти, ви їх уважніше читаєте. Я думаю, це важливо, то, що я пишу. Тому що коли я почав брати шпаргалки, все, там все ще є багато помилок, але шпаргалки не сприймаються так, як лайфкодінг. Ще, до речі, насчет чату. В принципі, читати окей. Я ще думав варіант, що ви будете мене перебивати і говорити голосом. Ми так не пробували, не знаю, чи це би вийшло, чи ні. Можна і голосом, але якщо всі будуть розмовляти, то буде не дуже, мабуть. Ну так, я теж про це думав, але думаю, що якось самоорганізуємося і вийде говорити не всім одночасно просто. Ну, тобто, наразі ніби нормально коментарі, але ми можемо просто час від часу відволікатися від кодінгу і переходити на якісь теми. Якщо хтось має якісь конкретні запитання або хоче розповісти свою історію, ми можемо час від часу переходити і починати про щось говорити таке з боку. Ну добре, тоді ми вже і так перебрали час так нормально, планували 1.5 години. Ну, насправді ми так і думали, що насправді ми об'явили 1.5 години. По факту ми очікували, що буде 2 години, але вони вже теж вийшли. Тоді дуже дякую вам за увагу. Мені сподобалось насправді. Трошки змучився, але насправді сподобалось. Можливо, я змучився ще через попередні мітинги. Добре, якщо вам подобається, пишіть, ставте лайки, палець вгору, і будемо пробувати робити щось подібне ще. І, як казала Олександра, приходьте в суботу, там попробуємо вас інтерв'ювати і питати, чи ви зможете написати STD-стрінг або інсерт в STD-стрінг. Олександра, дякуємо тобі дуже за цей час. Я думаю, що дуже було цікаво всім. І так, хтось писав про відеозапис, він буде, записували, поділимось. Також буде фоллоуап-форма, то попросимо вас залишити відгуки, враження. І будемо робити ще подібні зустрічі. Дякуємо всім, хто був з нами. Так, а як тут зупиняти? Ще вже не я вже напевно ще. А, стоп, ще тут. А, о, виключив.